Найдача спорту, я вас вітаю. І розпочинаємо із футболу. Чорна смуга для львівських клубів продовжується. Ні Карпати, ні ПФК Львів у 9-му турі української прем'єр-ліги не зуміли вирвати, бодай, нічиєї. Карпати вдома мірялися силами із дебютантом прем'єр-ліги Ковалівським Колосом, а ФК Львів тим часом на виїзді змагався із Олександрією. Отож, дивимося. Виліт з Кубку України від першолігового «Інгульця» не на жарт розлютив болівальників «Левів». Відтак, на домашній матч прем'єр-ліги проти «Колоса» карпатівці виходили заряджені на єдиний результат – перемогу. Початок поєдинку для зеленобілих був холодним душем. Вже на 8-й хвилині гості повели у рахунку після стрімкого контрвипаду. Відзначився Євгеній Смирний. На екваторі першого тайму Єгор Назарина за меж карного майданчика – точно пробив у лівий кут і відновив паритет 1-1. За хвилину до свистка на перерву ковалівцям вдалася зразкова атака, і Олександр Волков більярдним ударом вивів гостей вперед 2-1. Увесь другий тайм зеленобілі володіли ініціативою. Зрівнювати рахунок леви могли на 75-й хвилині з пенальті, але Крістіан Понде не зумів реалізувати 11-метровий удар. Отож, в підсумку 1-2 – мінімальна поразка Карпат. Я рахую, сьогодні Карпати подарували перемогу «Колосу». Допустив помилки, самі собі привезли м'ячі, і потім всю гру старались і бились на футбольному полі, і створювали моменти, але так і не змогли хоча б зіграти в нічию. Не зуміли потішити позитивним результатом і сині-золоті леви. У перші півгодини гри підопічні Володимира Мазіра стримували тиск олександрійців та самі створили кілька хороших моментів для взяття воріт. Хід гри змінила 35-та хвилина. Валерій Лучкевич майстерно розібрався з оборонцем сині-золотих у карному майданчику та викотив передачу на Банаду. Євгену залишилося лише влучити у порожні ворота 1-0. У другому таймі матч проходив за сценарієм господарів. Масну крапку у грі підопічні Шарана поставили на 92-й хвилині. Гол у свій актив записав Денис Безбородько. Отож, 0-2 – чергова поразка Львова у прем'єр-лізі України. Якщо взяти по самій грі, десь ми заслуговували краще далі. Ну, я би не сказав, що мені сподобалось, що вони сьогодні вийшли мотивовані, вони сьогодні віддавалися грі. Десь ми їх трошки перегучуємо грати більш комбінаційний футбол, більш працювати без м'яча, і для них трошки важко, вони молоді, досить молоді. Їм по 20, по 21 року. У нас в дублі стільки футболістів, скільки нас сьогодні в основі. Після 9-го туру Карпати посідають 9-ту сходинку у турнірній таблиці. У своїй скарбничці зеленобілі мають 8 залікових пунктів. У той час ПФК Львів перебуває на передостанній 11-й сходинці. У їхньому активі 6 балів. Софія Козиренко, Тарас Радюкін, Правда Спорт, телеканал НТА. Коли попри будь-який результат перемога у Львова, цими вихідними басейн СКА прийняв справжнє львівське дербі. «Динамо» та команда Львівського училища фізичної культури поборолися за суперкубок із водного поло. Кому ж вдалося вибороти трофеї, дивимося далі. Цей матч охрестили битвою поколінь. Легенди львівського водного поло, яким іноді уже й за 40, проти молодих талантів. Декому із них і 20 немає. На воду виходять «Динамо» та команда училища фізичної культури. Золотий та срібний призер чемпіонату української суперліги. Обидва колективи почали матч заряджені на перемогу, однак швидше вийти вперед вдалося юному поколінню. Дублем відзначається Костянтин Алєксєєв. Вилучені в складі «Динамо» Лісового відганяють з майданчика на 20 секунд. І зараз команда УФК має шанс подвоїти перевагу. Але динамівці, гравці з досвідом, доволі швидко інтригу відновлюють з рахунком 2-2 і пішли відпочивати. В основному голи забивали з гри, а не з контратак. Тому, як на мене, гра була рівною, ніяких козирів в рукавах не ховала ні одна, ні інша команда. Але ми, на жаль, допустили більше помилок у захист. Такі качелі можна було спостерігати впродовж цілого поєдинку. Наступні дві чверті підопічні Юрія Сидоровича виходили вперед. Однак динамівці відразу ж наздоганяли. Після третього періоду табло показувало рівне бойове 6-6. Третя очна дуель – Бабський проти Дядюри. Кидок! Вони сильніші були в тактичних діях, тому що вони більш досвідчені, вони вже більше знають, як зіграти правильно підтяж, як вийти в контратаку, як закрити, як захищатися, як атакувати. А в нас більше на азарті ми грали. Що ж, завершальна частина матчу. Пора би й долю суперкубка вирішити. Відразу ж по перерві гравець училища Максим Осика реалізовує чисельну більшість.
Далі відзначається Антон Погосян, але Юрій Маметів один м'яч відігрує. Далі команди знову обмінялися голами, але фінальну крапку у воротах динамівців поставив Роман Грищук. Грищук качає, але не кидає по воротах і забиває. 10-8 у напруженому та надзвичайно яскравому поєдинку команда Львівського училища фізичної культури виборює суперкубок. А зараз ясно, що вже ветерани не дуже тренуються. Хлопці малі, ті молоді, які за нас виступають, вони недостатньо досвідчені і недостатньо потужні для боротьби з тими ж самими хлопцями, з якими ми провели 2 місяці потужної підготовки. Тому результат закономірний. Ви бачите, традиція Юрія Сидоровича. Правда, дозволили йому зняти куртку і зняти бейсболку. Емоцій дуже багато. Я довго чекав від хлопців цієї гри. Я мав надію, що вони все-таки виграють. Хлопці молодці, повністю віддалися грі. Були помилки, але в основному виконалося завдання, звісно, і результат прийшов. Софія Козиренко, «Правда спорт», телеканал НТА. А тим часом боксери потішили 3 медалями національної першості. На чемпіонаті України, який відбувся у Маріуполі, львів'яни завоювали 3 бронзові нагороди. У категорії до 52 кілограмів призову трійку замкнули Назар Куротчин та Андрій Тишковець, а Андрій Городецький став 3-м у важкій вазі. І на сьогодні це все. Любіть спорт та слідкуйте за ним разом із нашим телеканалом. Побачимось, теплого вам вечора.